Добрий день. Днями видання Wall Street Journal повідомило про те, що Україна звернулася до адміністрації Байдена допомогти визначити цілі в Росії, по яких Київ міг би завдати удари власної зброї, та окремо попросила зняти обмеження на використання наданої Сполученими Штатами Америки зброї проти військових об'єктів на території країни-окупанта. Я нагадаю, нанесення ударів по військовій інфраструктурі на території країни-окупанта є законною ціллю Сил оборони України і українського розвідтовариства. Українська сторона неодноразово наполягала на тому, що саме питання можливого використання наданої західної зброї варто розглядати не як напад на Російську Федерацію, а безпосередньо як частина захисту. Захисту національного суверенітету і державної цілісності нашої країни. Під час останнього візиту до Києва держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен ухилився від відповіді на запитання засобів масової інформації про те, чи розглядають Сполучені Штати можливість зняття обмежень на використання Україною зброї, наданої Сполученими Штатами. Ми не заохочували, але й не дозволяли наносити удари за межами України. Але, зрештою, Україна повинна сама приймати рішення про те, як вона збирається вести цю війну, сказав він. Тобто, з одного боку, Сполучені Штати не забороняють, але з іншого боку і не схвалюють відповідне рішення за Україною. А я нагадаю, наразі бойові дії перемістилися безпосередньо вже на територію країни-окупанта. Так звана спеціальна військова операція та масова підтримка серед широких верст населення Російської Федерації базувалася на почутті власної безкарності. В першу чергу, вони прекрасно розуміли, що української сторони до певного часу не було можливості давати адекватну відповідь по території безпосередньо країни-окупанта. Так, технічні характеристики нашої зброї не дозволяли це робити. Наприклад, дальність ураження оперативно-тактичного комплексу «Точка-У» до 120 кілометрів, що не йде у порівнянні з тактико-технічними характеристиками західних зразків зброї і військової техніки. Саме завдяки цим видам озброєння Україна і готова наносити удари по Росії у відповідь на її терористичні дії, а саме обстріли цивільних міст. Масові жертви серед саме не військових, а в першу чергу цивільного населення. Те, що наразі відбувається, Російська Федерація влаштувала справжній геноцид українського народу. Причому подивіться на географію нанесення ударів від Харкова до Одеси. І потерпає в першу чергу цивільне населення. І нам конче необхідно мати можливість нанесення адекватної відповіді по території Російської Федерації з метою мінімізації подібної терористичної діяльності з боку цієї країни. Наразі найімовірніші варіанти удару з боку України – це або атаки засобами малої дальності в прикордонних областях по периметру, тобто від анексованого Криму до Брянська, або диверсії в глибині Російської Федерації. Найбільша ймовірність подібних атак – це Брянськ, Курськ, Білгород та Крим, оскільки вони у безпосередній близькості. У зоні ризику також Краснодарський край. Те, що відбувалося до останнього часу – це нанесення ударів засобами ураження максимум до 100 кілометрів. Мовиться виключно про українські засоби ураження. Плюс, відповідно, рейди РДК і батальйону «Свободи» за підтримки Головного управління розвідки Міністерства оборони, що мала створити зону напруги безпосередньо на території Російської Федерації. Якщо брати до уваги проведення диверсій у глибинних територіях Російської Федерації, то так само це операція Головного управління розвідки Міністерства оборони, а останні яскраві приклади – це диверсія на нафтопереробному заводі «Виборці» і, відповідно, диверсії на російській залізниці. Але цього недостатньо. Недостатньо для того, щоб паралізувати або звести до мінімуму саму можливість використання основного знаряддя російського тероризму – це ВКС. І, відповідно,
нанесення ударів по території України з використанням ракет зенітного ракетного комплексу С-300, модифікованих для ударів по наземних цілях. Дальність ураження до 300 кілометрів. Себто ми мали би адекватно відповісти по місцях пуску цих ракет, а не просити, відповідно, дайте нам два Петріоти, які змінять кардинальну ситуацію в небі над Харковом, маючи можливість нанесення атакамсами. Штурм Шедом Кальпами ударів по території Російської Федерації, це змінило би картину війни докорінно. Причому мовилося і про те, що українська сторона тримала би під прицілом аеродроми базування. Удари би наносилися не тільки з використанням БПЛА, те, що ми бачили за останні дні, а удар по аеродрому. А чи то Бєльбєк? До речі, по Бєльбєку питань нема. Дозволили бити, бо Крим є невід'ємною частиною. А чим відрізняється аеродром Міллерова, який розташований на території Російської Федерації від аеродрому Бєльбєк? Він в зоні ураження цих засобів. Натомість є певні червоні лінії. Але менше з тим. Давайте перейдемо до, власне, цього питання. Подивимося на можливість, відповідно, надання Україні дозволу на використання західної зброї. Оскільки ми ведемо оборонну війну, то удари, відповідно, по цивільній інфраструктурі Росії не мають жодного значення. І всі зойки Російської Федерації щодо нанесення ударів по Білгороду з використанням французьких хаммерів чи то чеських РСЗВ «Вампір» – це не більш ніж ІПСО російських спецслужб. Українська сторона, на жаль, не має наразі можливості бити по території Російської Федерації з використанням цих зразків озброєння. І головне, українська сторона, на відміну від російської, не воює з цивільним. Мають значення лише удари по військовій інфраструктурі, по аеродромах і по місцях постійної дислокації окупаційних військ. Свого часу екс-командувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний зауважив, що головною особливістю військового протистояння між Україною та Росією є разюча відмінність між супротивниками у можливості завдавати один одному ударів з далеких і наддалеких дистанцій. Дальність польоту російських крилатих ракет становить більше 2000 кілометрів. Українські ракети летять максимум 200, максимум 300. Це модифікована С-200, зенітно-ракетний комплекс радянського виробництва, який наразі пройшов глибоку модернізацію. Але це не серійне виробництво і, відповідно, не можливість нанесення масштабних ударів на кшталт тих ударів, якими Російська Федерація тероризує цивільне населення українських міст. І я нагадаю пряму мову Залужного. Поки таке становище зберігатиметься, ця війна може тривати роками. Звісно, неможливо одномоментно позбавити супротивника такої суттєвої переваги. Але цілком можливо протиставити ворогові свою спроможність діяти подібним чином і на подібну дистанцію. Золоті слова. На моє переконання, Україна має наразі проводити відповідну роботу зі своїми партнерами для того, щоб вони надали нашій країні саме такі можливості і наддалекі види озброєння. Адже наявність саме такої потенційної навіть загрози використання силами оборони України засобів ураження відповідної дальності, ще раз підкреслюю, більше тих тактико-технічних характеристик, про які я говорив, воно буде змушувати російське військове політичне керівництво по-іншому розглядати сам характер війни з Україною. Недавно в інтерв'ю агентству Reuters Девід Кемерон заявив, що Україна має право використовувати зброю, надану Британії, для завдання ударів по цілях на території Російської Федерації. За словами голови британського МЗВС Девіда Кемерона, Київ має вирішувати, чи використовувати зброю для ударів по російській території,
Україна має це право. Подібно до того, як Росія завдає ударів всередині України, ви можете повністю зрозуміти, чому Україна потребує того, щоб переконатися, що вона захищається. Це основний акцент Кемерона, що це зброя захисту. Це слова британського можновладця. Він чітко дає зрозуміти західним партнерам, що надання відповідного дозволу на використання західних зразків зброї для ударів по території Росії – це в першу чергу дати можливість Україні захистити цивільне населення, енергетичну інфраструктуру, логістичні об'єкти, які знаходяться під тотальним ракетним терором з боку Російської Федерації. І далі Кемерон зауважує, що стосується того, що роблять українці, то на наш погляд, це їхнє рішення про те, як використовувати цю зброю. Вони захищають свою країну, в яку незаконно вдерся Путін, і вони повинні робити ці кроки. Ми не обговорюємо будь-які застереження з цих питань, але давайте будемо абсолютно чесні. Росія напала на Україну, і Україна має повне право завдати удар у відповідь по РФ. Це слова Кемерона під час його останнього візиту до Києва. У Кремлі на ці заяви Кемерона відреагували досить нервово. Достатньо згадати заяву прес-секретаря, очільника Кремля Піскова, який заявив про те, що це небезпечна заява і звинуватив британську сторону у прямій ескалації напруженості. І наостанок попередив про загрозу європейській безпеці. Ну, напевно, Пісков забув слова залізної Маргарет Тетчер про те, що Британію не варто лякати. В Британії є адекватна відповідь у вигляді ядерного статусу цієї країни. Ба більше того, залізна Маргарет тоді зауважила, що саме ядерна зброя і дозволила країнам демократії перемогти Радянської імперії у холодній війні. Тому погроза Піскова – це погроза самого Піскова на кшталт дописів у Твіттер вічно п'яного, вічно молодого Дмитра Медведєва. І давайте подивимося, яка ж реакція була Великої Британії після погроз Піскова. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак під час візиту до Польщі оголосив, що країна виділяє Україні черговий пакет військово-технічної допомоги на рекордну суму більше 600 мільйонів фунтів стерлінгів. Причому цей пакет буде включати 1600 ракет, зокрема далекобійні Storm Shadow. А якщо брати до уваги заяви Кемерона, то це прямий сигнал Російській Федерації. Для Великої Британії не існує так званих червоних ліній. І велика подяка цій великій країні за її внесок в нашу обороноздатність і спроможність давати адекватну відповідь російським окупантам. В свою чергу прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас заявила, що за прикладом Великої Британії мають піти і інші країни. На її думку, Київ потребує як негайної військової допомоги союзників, так і довгострокової підтримки. Підтримки, в тому числі, в моменті надання дозволу для ударів по території Російської Федерації. І варто зауважити, що подібна риторика, а саме її зміна, свідчить про тектонічні, фактично революційні зрушення у самому розумінні характеру війни в Україні. Країни Заходу, насамперед Велика Британія, прекрасно розуміють ту загрозу, яку несе Російська Федерація блоку НАТО. Тому частина наших західних союзів саме і вирішила вжити контрзаходів з метою недопущення перенесення театру бойових дій безпосередньо на території країн НАТО. І примітно те, що Велика Британія у той час, коли у Сполучених Штатів відбувалися політичні перетрубації з приводу виділення військово-технічної допомоги нашій країні, фактично очолила антипутінську коаліцію. Я сподіваюся, що часи, коли в Європі розглядали компромісні варіанти завершення війни в Україні, вони все ж таки залишилися в історичному минулому. І нарешті прийшло розуміння того, що Російська Федерація не зупиниться в моменті протистояння з країнами НАТО лише загарбанням
можливим загарбанням певних територій України. Але, на жаль, змушені констатувати, що Сполучені Штати досі не ухвалили рішення щодо використання Україною зброї американського виробництва для ударів по російській території. США не дозволяють цього через страх, що американська зброя, на їх думку, начебто можна привести до ескалації конфлікту. Нинішні обмеження ставлять Україну досить скрутне становище, оскільки ракети, які вражають мирні українські міста, часто випускаються на території Росії літаками, які злітають з аеродромів всередині Російської Федерації. Те саме стосується і ударних дронів. Тобто українській стороні конче необхідно мати засоби ураження, які унеможливлять подібний сценарій війни з боку країни-окупанта. Наразі Україна наполегливо працює над створенням власної ракетної програми, а саме виробництвом ракет великої дальності, але потрібен час, потрібне фінансування, щоб вони були готові до широкого використання безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Водночас західна зброя вже довела свою ефективність під час ударів по російських військових базах на окупованих територіях України, включно з території окупованого Криму. Причому, ще раз підкреслю, там дозволено використовувати відповідні засоби ураження виробництва і Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, жодних пересторог. Утім, якщо Росія не захоче сісти за стіл перемовин з урахуванням позиції України у цьому питанні, то я не виключаю, що позиція Сполучених Штатів може кардинально змінитися. Вони переглянуть свою позицію щодо заборони використання окремих видів озброєння для нанесення ударів по території Російської Федерації. Справа в тім, що удари виключно українською зброєю вже завдали серйозних збитків російській економіці. 14% нафтопереробних підприємств Російської Федерації вже припинили свою роботу. Відповідно, Кремлю дають зрозуміти можливі подальші сценарії розвитку подій, якщо вони не пристануть відповідно на український план. Дозвіл на використання американської зброї поставить крапку у нафтопереробній галузі Російської Федерації. Оце основне, що мають донести і доносять американські дипломати російським, так би мовити, колегам. Основні зусилля американської сторони наразі направлені на те, щоб дати зрозуміти Кремлю, що не варто ескалувати конфлікт і затягувати війну. І наостанок я нагадаю висловлення українського президента, який зауважив, що не можна забороняти Україні застосовувати західну зброю для ударів по Росії, тому що це частина захисту, а не нападу. А ми з вами віримо в українське сонце перемоги і наближаємо його кожній на своїй ділянці фронту. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання матеріальної допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Це буде Україна. Ми того варті.